Все, ми в ефірі. Сьогодні у нас 26 лютого 2025 року, 19:02, середа. А раз середа, то значить ми з Дмитром Гнапом. І Дмитро Гнап буде нам розповідати все, що він знає про військо, армію, військові дії і війну. А ми будемо його уважно слухати. Доброго вечора, Дмитро. Добрий вечір всім глядачам Libertarian Site. Так, цього тижня в нас, сьогодні у нас 26 середа, у понеділок виповнилося ровно 3 роки, коли майже до усіх в нашій країні дійшло, що війна таки йде. Тому що до цього якось не до всіх доходило. А тут вже, коли полетіли ракети, то якось для більшості стало зрозуміло, що війна таки почалась. Хоча є такі люди, які досі не розуміють, що війна йде. То таке, таких меншість. А деякі хочуть, щоб скоріше все закінчилося. Ну так, давайте почнемо. У мене це, знаєте, витвір цей китайських інженерів, ця лампа, яку я намагаюся налаштувати, десь так, можливо, не буду її чіпати навіть. Да. Просто хотів якось. Краще на неї навіть не дихати, а то поїде к дядюшки Сі. І все. Розвернеться і все, і поїде. Так, і того. Починаємо ми з цього. Давайте почнемо з самого початку. Іменно з 24 лютого 2022 року. Які у вас є мислі з цього приводу? Думки? Припущення? Третя річниця Великої війни. Я намагався так згадати ті 2 місяці, особливо перших, березень і квітень, як велася війна, і зрозумів, що за рахунок української такої особливості, яка називається мережецентричність, нам і вдалося витягнути, в принципі, ту ситуацію, яка здавалася безнадійною для всіх наших союзників, які вважали, що Київ за 3 дні росіяни візьмуть. Але за рахунок того, що держава самоусунулася, вона була дезорганізована, вона була в паніці, вона не знала, що робити. Генеральний штаб практично майже нічим не командував. Знаєте, як у цього? У Ярослава Гашика в пригодах бравого вояка Швейка. Тільки ми вже стали перемагати, як у справу втрутився Генеральний штаб. Абсолютно така схожа ситуація і у нас була. Я не дуже погоджуюсь з тими коментаторами, зокрема з лібертаріанського середовища, які кажуть, що за рахунок українських простих громадян, яким роздали там автомати Калашникова, та вдалося перемогти ворога, відкинути його з Київщини, Харківщини і Чернігівщини. Скажімо так, не лише за рахунок цього, не лише за рахунок тих чоловіків, які просто взяли зброю до рук, зокрема автомати, і почали відстрілювати росіян. Я думаю, що здебільшого за рахунок того, що в Збройних силах тоді не було централізованого командування, що все ж таки, бо я прекрасно знаю, що відбувалося там біля Матижина, де 72-га і 128-ма бригади зупиняли просування кількох дивізій десантників російських. Тобто без важкого озброєння лише автоматами зупинити російських десантників і морських піхотинців було б дуже-дуже важко. Тому все ж таки, відсотків на 70 ці перші перемоги у цій великій війні, вони були за рахунок Збройних сил, а не просто добровольців цивільних з автоматами. Але ці перемоги стали можливими лише тому, що командири на місцях, не так як зараз, командири на місцях українських підрозділів, українських частин взаємодіяли між собою, не озираючись і не чекаючи команд від Генерального штабу.
Тобто українське військо воювало самостійно на за рахунок мережецентричності на такому от низовому рівні. Командири підрозділів і військових частин взаємодіяли між собою, не через цю довбану піраміду. І саме тому вдалося росіян зупинити в Ірпені поблизу Мотижина, не дати їм захопити Суми, Чернігів, відкинути їх від броварів. Ну і в тому числі я особисто тоді брав участь у боях на Харківщині. Вдалося зупинити їх за Ізюмом одразу поблизу міста Барвінкова, тому що тоді росіяни проривалися через Харківщину на північ Донбасу і хотіли захопити Слов'янський Краматорськ з того боку. Ну, фактично оточити наше угрупування, яке сьогодні б'ється в тій донбаській агломерації. Тобто, з одного боку, за рахунок мережецентричності українських військових підрозділів, з іншого боку, за рахунок, все ж таки, не будемо цього відкидати, справжньої територіальної оборони, якою вона тоді була в перші місяці. Це коли українські чоловіки, озброєні стрілецькою зброєю, захищали свої дома. Вже потім, як ми почали програвати цю війну, коли в тому числі з тероборони Сирський тоді, якому фактично була, який тоді був командувачем сухопутних військ, якому була підпорядкована територіальна оборона, коли він почав з неї ліпити піхоту. Це сталося влітку 22-го року, а до літа тероборона успішно завдавала дуже-дуже дошкульних поразок локальних в тактичних сутичках, в тому числі російським підрозділам, набагато більш досвідченим, більш навченим, більш краще озброєним. Але за рахунок тактики маневреної такої оборони, українська тероборона, тобто люди, які обороняли свої міста, причому часто це була не просто тероборона, як структурні підрозділи Збройних сил. Ні, я дуже добре пам'ятаю там розмову з одним із побратимів на Харківщині в березні 22-го року, коли якраз ми зупиняли просування росіян на місто Барвінкове, і один з командирів танків моєї танкової роти, він сказав, що а мій син зараз, старший син зараз в рейнджерах на Київщині. Я кажу, а це що таке? Він каже, вони так себе самі назвали, це абсолютно неформальне таке добровольче таке формування збройне, хлопці беруть стрілецьку зброю, ту, яку можуть дістати, і висуваючись від Виноградара, туди в бік Пущі Водиці, Ірпіня і Бучі, вони проводять нічні вилазки, оскільки дуже добре, він каже, він сам киянин, каже, вони з пацанами все життя ходили туди, гриби збирали в ті ліси, і зараз полюють на росіян ночами. Це як зараз пам'ятаю, розмова десь там 10-го, десь 12 березня була у нас така. Тобто ось так українське військо і українські чоловіки, українське громадянське суспільство вело війну, і з того часу, в принципі, більших перемог ми не мали. За винятком хіба що звільнення Херсона і звільнення частини Харківщини, а власне звільнення Київщини, Чернігівщини і Сумщини. І так само, я ж пам'ятаю, ми всі пам'ятаємо, що так само на Одещині і Миколаївщині діяли українські чоловіки. Це була така дуже ефективна тактика проти росіян. Звісно, вони з того часу теж багато чому навчилися, але коли українське військо з червня 22-го року під Северодонецьком чи Сіверськодонецьком, як його тепер називають, і Лисичанськом, як тільки українське військо, українські збройні сили перейшли в таку позиційну оборону, то з того часу ми фактично почали програвати потроху цю війну. Тому що росіян більше, в них більше ресурсів, а ми втратили нашу таку унікальну перевагу перших місяців війни. Це, ще раз
повторюсь, децентралізація, креативність і свобода дій, коли ворог не знає, чого від нас очікувати. Подивіться ж, зараз же все, в принципі, зрозуміло ворогу. Мало того, що лінія фронту, вона проглядається мінімум на 80-90 кілометрів дронами-розвідниками, так і ще й безпілотниками-розвідниками, так і ще й, в принципі, зрозуміло, де лінія фронту, чого чекати, деякі позиції, деякі опорні пункти. А тоді ворог не знав, де чого чекати від українських захисників. Ось. Тому, і це не моя думка, я то, в принципі, людина у війську випадкова, як і тисячі українських чоловіків. Ось є знаний такий експерт Том Купер з Австрії, який, до речі, симпатизує в цій війні Україні, який регулярно публікує свої огляди на своїй сторінці. Він і каже, що в листопаді минулого року, кому цікаво, можуть продивитися на його сторінці. В листопаді минулого року Том Купер публікував такий аналітичний матеріал, чому Україна поступово програє цю війну і чому ситуація була геть іншою на початку широкомасштабного вторгнення. Саме тому, що тоді українське військо дуже активно маневрувало. Так, українські командири на місцях готові були пожертвувати якоюсь там територією, частиною землі для того, щоб відступити, але зробити якийсь несподіваний, неочікуваний для ворога маневр за рахунок, ви ж пам'ятаєте, що були, ті ж самі Суми і Чернігів, за них не було боїв як таких, тому що українське військо відступало, заманюючи ворога все глибше всередину Чернігівщини і Сумщини. Через те, що військо відступало, а не почало там будувати глуху оборону, як під Бахмутом, під Авдіївкою. Від Сум відійшли українські частини, від Чернігова відійшли, росіяни потягнулися в бік Київщини, це я кажу за той північно-східний напрямок. І тоді фактично їхні лінії забезпечення, оці логістичні та їхні маршрути почали розтягуватися. Все це перекривалося, перерізалося, і зрештою, місяць-півтора, і все. Чернігівщина і Сумщина для росіян були втрачені саме за рахунок такої тактики, саме за рахунок тактики такої мобільної оборони, відступу, коли ніхто там не кричав, значить, ні кроку назад з генералів, тримати там таке-то село, такий-то хутір, таку-то висоту до кінця. Коротше кажучи, саме тоді нам і вдавалися такі блискучі і ефективні перемоги. Так що це думка не лише моя, а точніше не те, що моя, а такого відомого авторитетного військового експерта і дослідника, як Том Купер, який так і пише, що з середини 22-го року, коли почалися позиційні важкі бої в стилі Першої світової, Другої світової, тоді почалася, коли війна на виснаження, тоді українське військо і почало потроху програвати. Так, стало два винятки – це Харківська визвольна операція і Херсонська визвольна операція, але Харківська, вона, в принципі, була проведена, бо я особисто брав участь у тих бойових діях. Харківська операція, вона була проведена фактично за прикладом, вона фактично була проведена за прикладом оборони Київщини, коли несподівано для росіян концентрація наших маневр і концентрація наших підрозділів дозволили прорвати оборону росіян і просто створити їм справжній колапс фронту на Харківщині. По Херсону була набагато більш витратна за ресурсами, набагато важча історія. Про це може якось іншим разом. Але сьогодні, так, підсумовуючи, згадуючи ті події, хочеться сказати, що, на жаль, українська армія більше не воює так, як це їй вдавалося успішно на початку Великої війни, коли були ті славетні перемоги
на жаль, через примхи політичного керівництва і військового командування, генералітету, ми перейшли до іншої тактики, в якій у нас немає виграшних переваг. Тобто ми граємо фактично за правилами, які нав'язує нам противник, і по суті віддали ініціативу у цій війні росіянам з політичних міркувань, тому що стоїть задача ні кроку назад, тримати таке-то село, тримати таку-то висоту. Вже починає повторюватися. В принципі, думка зрозуміла. Ну і в нас в коментарях в чаті є від свідків тих подій. ЗСУшники тогда вечно кричали на ДФТГ, что мы от арты уходим, а они на позициях сидели. Обвиняли ДФТГ, что не держат фронт. А чего-то под артой сидеть. Це для цивільного, не зрозуміло, нахрена сидеть під артою, якщо можна відійти. И в армии, как в госконторах, самое страшное проявлять инициативу, так как можно быть наказан. Стационарная война — это тупик, идеальная мишень для арты. Саме так. В принципі, для лібертаріанця в цьому немає нічого дивного, адже держава – це така штука, яка не може існувати без території. Для держави територія – це святе. В принципі, оскільки держава за суттю своєю є бандитською організацією, то для бандитів територія або район кришування, тобто це основа буття. А тому, коли у нас держава оклигала десь уже до літа 22-го року, коли вже тут почали повертатися чиновники, правоохоронці почали повертатися до Києва, коли у нас почались в нашій військовій частині, там уже почали від нас вимагати перших звітів там про щось, тобто почала піднімати голову військова бюрократія, теж важлива складова державної армії, державного війська. То, власне, і полетіли ці накази, ні кроку назад, стояти до кінця, потім же пріснопам'ятний генерал Залужний разом зі своїм другом генералом Шапталою, тодішнім начальником Генерального штабу, восени протягнули через Верховну Раду закон про посилення відповідальності військовослужбовців за невиконання наказів командирів. Це в тому числі для того, щоб воювати за цими канонами державної армії і бути повністю підконтрольними політичному керівництву і політичним забаганкам. Тобто за те, що ти не хочеш з осені 22-го року, якщо ти не хочеш сидіти під прильотами, просто витрачати своє життя і життя своїх побратимів, тобі вже з осені 22-го року загрожувало від 7 до 12 років за невиконання бойового наказу, точніше, за невиконання наказу командиру в бойових умовах. А до цього такого не було. Ще влітку за це була передбачена там або адміністративна відповідальність, або там кримінальна, хіба що, якщо там тяжкі наслідки. Це ж Залужний з Шапталою протягнули тоді цей наказ, точніше закон через Верховну Раду про посилення відповідальності військовослужбовців. Причому, зауважте, стосувався цей закон солдатів, сержантів, молодших офіцерів, в принципі, про генералів, які віддають, полковники, які віддають злочинні накази, або там про Верховного головнокомандувача, президента, у цьому законі не йшлось. Тобто посилили відповідальність винятково для звичайних простих військових. А для командирів за злочинні накази відповідальність так і не була запроваджена. Так що ось такий підсумок цієї війни. Да, і коли ми згадуємо перші місяці війни, наприклад, у Києві це був рай просто. Жодного мента, так все чемно, благородно.
А всі мінти стояли на блокпостах в Закарпатті, на Львовщині. Тобто, тільки ти приїжджаєш у Львів, там сразу куча блокпостів, на яких стоять київські мінти. Ну, нормально так. Люди так перекваліфікувалися. Верніше як, вони виконували те ж саме, тільки зовсім не там, де їх очікували побачити. Ну, от, ну, в нас же ж мінти не комбатанти, це ж вже ж сказали, неодноразово. Міністр внутрішніх справ чесно заявив, що поліція не створена для війни. Я, до речі, сьогодні у своєму телеграм-каналі опублікував теж прісно-пам'ятне відео саме з тих часів, перші дні Великої війни, коли люди стоять на західному кордоні. Це відео знято кимось із українських біженців, які втікали до Європи, і, значить, поліцейський вибігає з патрульної машини з автоматом і, погрожуючи автоматом, значить, розпихує людей, щоб дати дорогу кортежу з дорогих, з люксових якихось машин, там, позашляховиків там, і так далі. Ну, коротше кажучи, за патрульною машиною їде кортеж з дорогих машин, от, і поліцейські, значить, йому розчищають дорогу для того, щоб без черги вони, цей кортеж пройшов прикордонний контроль і втік до Європи. І причому люди обурюються, але поліцейські, погрожуючи автоматом, там намагаються огризатися і, значить, змусити людей пропустити кортеж явно з якимись, можливо, дітьми міністрів, дружинами прокурорів, тещами суддів там і так далі. Так от, в принципі, для чого і була створена поліція. Ну і якщо, опять же, згадувати перші дні, то не було багатьох рішень прийнято, але було прийнято одне важливе рішення – закрити кордон для чоловіків. Хоча в той момент було незрозуміло, скільки днів протримається Київ. Люди стояли, чоловіки, в чергах в воєнкоматах. Але ж ні. Скільки там? В 4 утра почалася війна, в 5, да? А в 6 вже було прийнято рішення про закриття кордону. Тобто це було зроблено швиденечко. Тобто вивезти з музеїв експонати неможливо. Там, вивезти навіть документацію державну там, із судів, з архівів неможливо. А от перекрити кордони, це обов'язково зразу. Без всяких вагань. Моментально. Причому вже неодноразово казали, що це незаконне рішення, але воно досі існує. Хоча закону такого нема. Як от, скільки ми вже 3 роки говоримо одне і те ж, це незаконне рішення, але ж воно працює. І це знову ж про державу. Да? Закон не закон, а якщо потрібно, можна і без закону. Ну так, в принципі, а що вам до законності? Вони закон, який хочеш, вам намалюють на колінці. Всі ці мурзілки, які сидять у Верховній Раді, за будь-який закон проголосують. Так що тут же ж, в принципі, лібертаріанці прекрасно розуміють, що поняття незаконне, це таке ефемерне, смішне поняття. От те, що суперечить праву, так, от це інша історія. Ну, а в принципі, практично всі закони, які ухвалюються владою, вони, в принципі, всі суперечать праву, оскільки засновані на насильстві, на агресії там, і так далі. До речі, тут нещодавно, буквально теж позавчора, з нагоди 3-ї річниці цього великого вторгнення російського, тут виринув в стрічці Фейсбука пост відомого підприємця Олександра Соколовського, це президент компанії «Текстиль Контакт». І він 23 лютого, буквально не те, що за день, а ввечері, за лічені години до російського вторгнення, він прийшов із зустрічі в Офісі президента з підприємцями. Там була така зустріч, і він поділився, значить, у цьому дописі на Фейсбуці своїми враженнями про те, що влада нас всіх заспокоїла,
сказала, що так, ходять зараз чутки про можливе вторгнення росіян, але все під контролем, переживати не варто. Все це робиться Путіним лише для того, щоб все це стягування військ для того, щоб натиснути на нас і змусити виконувати мінські домовленості. Коротше, хлопці, не хвилюйтесь, все добре, війни не буде, розслабтесь і так далі. Тобто, ось він буквально переповідає ставлення влади за кілька годин до російського вторгнення до цієї ситуації, тобто абсолютно повна некомпетентність і або умисне злочинне ігнорування страшенної небезпеки, або тупе просто нерозуміння взагалі небезпечності ситуації, яка склалася. Тобто ми знову повертаємося до того, що коли держава і державники нам розповідають про те, що ми у вас забираємо податки заради того, щоб гарантувати вам безпеку, значить, забезпечувати ваш захист, то пост Соколовського про те, що відбувалося в серці української держави за кілька годин до російського широкомасштабного вторгнення, красномовно свідчить, що ніхто не збирався тих 100 разів пограбованих громадян українських, ніхто не збирався захищати. От, так що зайвий доказ того, що держава існує і створена не для того, щоб захищати людей, а лише для того, щоб їх грабувати. А коли от з'являється небезпека для існування держави, мало того, що ми тебе грабували все життя твоє, так і ще ми тебе і змусимо покласти ще й життя своє за те, щоб хтось в тилу, ці чиновники, прокурори, до речі, з'явилася інформація про те, що днями про те, що прокурор Олійник, славнозвісний той з Хмельницької прокуратури інвалід, значить, отримав за січень місяць 730 тисяч гривень зарплати з різними доплатами, виплатами, преміями і так далі. От, так що для кого війна, кому не вистачає грошей там на дрони, на автівки для ЗСУ, а тут у нас прокурори мало того, що не йдуть воювати, мало того, що вони грабують цю державу, точніше цю країну за допомогою держави вони грабують. Так ось уже навіть після скандалу, ну ти вже став в епіцентрі скандалу, ти той самий скандальний прокурор-інвалід, про якого писали всі від великих медіа, закінчуючи там просто мільйонами людей в соцмережах. Це чувак абсолютно не без печалі, як то кажуть, ще й отримує, значить, понад 700 тисяч гривень зарплати з різними преміями і доплати за минулий місяць в Хмельницькій прокуратурі. Бонус такий, його начебто звільнили з посади, ну, але щоб, як писав Тарас Шевченко, щоб він не плакав, не журився, щоб він де-небудь прихилився, до 1 800 000 гривень зарплати за минулий рік, йому ще й за січень місяць нарахували 700 з гаком тисяч. От, так що ось так працює держава. Вона, звісно, як ми в цьому впевнились, вона має метою передусім збагачення цих так званих державників. Ну, тут же ще є історія про те, що Зеленський, коли там на прес-конференції виступав, він казав, там, що США нам дали там 100 мільярдів, Європа там ще там скільки-то, а 300 мільярдів це наша держава, але він якось забув про сотні мільярдів, які йдуть по волонтерським фондам, які люди напряму перераховують в армію, і ні слова подяки, ні півсловечки, ні, щоб казати, хлопці, дякую, люди, дякую, ви витримали це все, і ви це фінансуєте, незважаючи на те, що ми з вас деремо податки, там, але ні. Ну, тобто, дочекатись доброго слова якось не виходить. Ну, чомусь. Не бачать вони людей, не бачать. Не він перший в цій історії. Ви ж пам'ятаєте, що в 17-му чи в 18-му році Порошенко, ще попередник Зеленського, тоді виступаючи на якомусь там заході, сказав, що це, здається, була
річниця, здається, це був День Збройних Сил, і отам отут, значить, серед генералів Порошенко тоді сказав, що, мовляв, у нас такі потужні Збройні Сили, що ми б цю війну виграли б і без волонтерів. Так що, да, ці люди там якісь під ногами там крутяться, тільки заважають, оце постійно там якимись своїми вимогами, там постійними цими петиціями, зверненнями, своєю критикою. Да, ми взагалі і без волонтерів би ми б запросто перемогли. Відома історія, так що держава так влаштована, тобто хто туди не приходить, він же ж, хто прийшов воювати з драконом, в дракона і перетворюється. Тобто багато зараз по Тіктоку цих мімасиків з цими дебатами на стадіоні 19-го року, коли зараз ти дивишся на те, в кого перетворився Зеленський, що вже Янукович, так озираючись на це, може сказати, а що, так можна було? Так що сьогодні ж буквально Зеленський вкотре заявив про те, що сидітиму до того в кріслі, до того часу, поки Україну в НАТО не візьмуть або не нададуть там якісь суперпотужні гарантії безпеки. Знову ж таки, каже про НАТО. Тобто, практично вічно, можна сказати, тому що ніхто з європейських і американських політиків при розумі вже не готовий говорити про членство України в НАТО. То Зеленський вже прямим текстом заявляє про те, що з влади він нікуди не піде, хіба що вперед ногами його виноситимуть. Так що нічого. З влади ніхто добровільно не йде. Я не бачив жодної людини, яка була б депутатом, хоча б один созив, і щоб він так взяв би і пішов. Це як наркотик. Вже вони ходять, толпи збитих льотчиків, вони тусуються там на всі, є різні, куди їх пускають, туди вони приходять толпою і ходять такі важні, там, друг з другом розмовляють, щось вирішують між собою. Вже все. Це люди такі побиті по голові владою. Тут нічого не зробиш. Але ж Зеленський і не був кимось таким, щоб сказати, що він змінився. Нічого не змінився, як був, так і є. Я вам не лох. Таке саме. Якщо, опять же, згадувати, бо я пам'ятаю, як Верещук верещала, що нічого страшного, їдьте, люди, куди. І вже були перші загиблі на трасі на Житомирській, а вона кричала, що росіяни мирних трогати не будуть. І все, їдьте. І не було організовано жодного маршруту безпечного для евакуації. Жодного. Люди їхали навмання, куди попало, і попадали під роздачу не по-детськи. І ми зараз не знаємо кількість людей, які загинули на цих дорогах, коли питалися виїхати із Києва, із Херсона, із Маріуполя, із інших міст. Тут, знаєте, є ще, власне, дивуватися нема чому, тому що всі чиновники тоді були перелякані і рятували свою шкуру передусім. Так що їм було не до якихось там, людішек. Тут іще була проблема в тому, до чого призводить, в принципі, існування держави, до якої трагедії. Не лише тому, що держава, яка тебе обдирає як липку і розповідає, що вона робить це для твого захисту, а в потрібний момент тебе захищати не збирається. Є ще одна проблема, це те, що держава, оскільки вона продукує насильство, вона зрозуміла, що зацікавлена в тому, щоб тебе всіляко знешкодити, знезброїти. І для цього вона позбавляє людей права володіння зброєю. І до якої трагедії це призвело, власне, в 22-му році на початку цього широкомасштабного російського вторгнення.
коли людям нарешті таки почали видавати зброю, просто тому що уже чиновники були в такому стані переляку, що для того, щоб хоч якось там зберегти існування цієї держави, вони вже готові були на будь-які обмеження. Тобто податки скасуємо, зброю беріть, ось, будь ласка, там калаші будемо розвантажувати вантажівками там в Києві. До чого це призвело? Люди, які не мали тривалої системної тактичної підготовки, які не мали в масі своєї досвіду, як, по-перше, володіти зброєю, яким чином діяти в складі озброєної групи людей, це призводило до багатьох випадків friendly fire, дружнього вогню, в тому числі в Києві, через що гинули добровольці, просто люди, які стали на захист України, просто гинули в цих сутичках між собою, бо не було ніякої координації і не було досвіду поводження в зброї і взаємодії, злагодження цих добровольчих цих формувань, підрозділів, які намагалися захистити свій дім, своє місто. Не було досвіду того, як взаємодіяти між собою і як ефективно взагалі вести вогонь, розрізняти один одного і так далі. Тобто, от і це ж буквально там пару днів тому спливало те ж саме відео, де українська БМП заїжджає на оболонь, її знищують, знову ж таки, колонна, яка тоді заходила туди в район метро Берестейської, яка була знищена, але це подавалося тоді державною пропагандою як велика перемога і ліквідація російської ДРГ, яка прорвалася в Київ. І тільки через 1,5 року стало відомо про те, що це була знищена колона одного з українських підрозділів, який їхав там на якусь там ротацію, чи підміну, чи заміну, чи ще щось. Тобто випадків дружнього вогню і смертей, пов'язаних з цим, було дуже багато. Навіть один із моїх приятелів загинув в ті буремні дні, обороняючи Київ саме від дружнього вогню. І це проблема передусім була зумовлена тим, що держава на багато років, десятиліття нас позбавила права володіти зброєю, а коли довелося цю зброю брати до рук, багато хто навіть і не знав, куди бігти і що, куди і як стріляти. Це зараз уже з кров'ю приходить цей досвід, але як тільки війна закінчиться, то вже до закінчення війни, ви ж бачите, що в багатьох тилових містах для того, щоб не йти на фронт, поліцейські тут у нас проводять рейди із вилучення зразків необлікованої зброї, припинення, цього незаконного переміщення боєприпасів там і так далі. Тобто уже поліція, вся на стрьомі, уже переживає за те, що там у когось може бути 2 патрони на руках, не дай Боже, це вже великий злочинець. Так що знову повертаємося до тієї самої історії, і знову в потрібний момент, коли буде необхідно, люди знову ж таки будуть позбавлені досвіду, можливості нормально взаємодіяти зі зброєю, захищати свій дім, і знову у нас будуть ці випадки дружнього вогню. Очевидно. Можуть бути. Да, так це ж йде ще з 22-го року, коли почали танки вилучати, бронетранспортери, які ну і там кулемети і все інше. Так і всі виробники зброї наші зараз ходять під статтєю. 262, 262.1 і так далі. Статті за незаконне поводження зі зброєю, незаконне поводження з вибуховими речовинами. Так. Хорошо, що нас ще не арестовують за статтю 265.1 за незаконне виготовлення ядерної зброї. Ми якось не дійшли. Але можуть дійти, можуть. Тому що ми ж самі будемо робити свою ядерну зброю. Так що тут нічого не поробиш. А з іншого боку, на окупованих територіях, як тільки заходили
війська русські, що вони робили? Вони йшли по списках, які їм передавали мінти, і вилучали зброю і людей, які були в АТО, якщо вони залишались на території. Так що... Саме так, так. Так. І ТЦКшники та поліціянти, які перейшли на бік ворога на окупованих територіях, а таких було багато, по поліцейських відділках я можу сказати точно, тому що коли ми звільняли Куп'янський район Харківщини, і тоді я особисто спілкувався з нашими контррозвідками, вони мені з контррозвідниками нашими військовими, вони мені передали дані, що 70-80% чисельності відділків поліції на території Куп'янського району Харківської області, 70-80% особового складу поліцейських перейшли на бік росіян. А потім, уже коли ми звільняли цю частину Харківщини восени 22-го року, вони всі повтікали, ці уже російські поліцейські, вчорашні українські, да, ці зрадники, вони вже потікали в Білгородську область. Ну так це ж було і в Криму. Тобто там 100% СБУ, 100% мінтов, 100% прокуратури, 100% суддів. Ні, ну в СБУ менше, там 95% залишилося працювати з росіянами. Там якась, ну, з Криму більше всього вийшло військових, ну, у відсотках. А все інше позалишалося і там працюють досі. Ну, когось перевели в інші місця, але ж вони всі залишилися на службі. Одній державі послужили і іншою. А чого? Яка різниця? Там і зарплати більше. Ну, ось так, якось так воно і виходить. А з іншого боку, ці перші дні, да, вони подарували і масовий героїзм, і славетні підрозділи, які сформувалися. Там Карпатська Січ з добровольців, там Кракен, наш знаменитий, так, які просто пацани, футбольні фанати зробили свої військові підрозділи, які зараз один із кращих, які ніколи раніше не воювали. І зброю то не тримали в руках. Правда, були і мемайщиками, і фанами футбольними. Тому так, що як... Але ж держава у нас... От коли подивишся на інформаційний фон, в мене відчуття вже 3 роки, що це ми напали на Росію. Тому що якось так всім соромно, що в нас герої можуть бути. От ви бачили десь прославлення героїв, глорифікація героїв? Нема. От в Росії у них на кожному щиті, везде, от куди не плюнь, там в них там ці герої, да, СВО. А в нас, ну от кого ми знаємо з героїв? От якщо людина спеціально не цікавиться питанням, ну, пес-патрон у нас герой. Ні, ну багато хто знає Олександра Мацієвського, може ви пам'ятаєте, це боєць 72-ї бригади, Ну здається. Так, ну таке трагічне. Перед розстрілом сказав слава Україні. От. Але, знаєте, є така китайська приказка, це добре, що собаки кістками зайняті. Дай їм м'ясо, вони їм м'ясо спаскудять. Тобто добре, що наша пропаганда не державна наша пропаганда не береться своїми брудними руками за ці світлі історії українського героїзму. Що ну, хтось десь там в соцмережах викладає ці розповіді. Є, в принципі, у нас там кілька більш-менш нормальних військових журналістів-кореспондентів, які розповідають ці історії прикладу героїзму. Бо якщо за це візьмуться наші державні пропагандисти, то тоді, ну, просто, розумієте, станеться все те ж саме, що сталося, наприклад, з тим самим пікселем, та? Тобто військову форму Збройних сил соромно вже вдягати, от мені просто було реально соромно вдягати в тилових містах через цих довбаних ТЦКшників, які цими своїми облавами, бусифікаціями просто тотально підірвали в 1000 разів, в мільйон разів краще всієї російської пропаганди. ТЦКшники підірвали довіру і повагу до Збройних сил і зокрема, до української військової форми.
через цих покидьків, розумієте? От, тому дай Боже, щоб державна пропаганда поменше лізла своїми брудними руками. Ну, в світлій історії справді українських чоловіків, жінок, там, коротше, українських захисників, які готові були і поклали своє життя за свободу, передусім за свободу людей, не за Зеленського, не за державу, от, не за кордони 91-го року, а передусім за свободу, за те, щоб не бути рабом. Я думаю, що вони зараз, ті люди, які поклали своє життя за українську свободу, зараз з великим сумом дивляться на те, як українське командування, да, Генеральний штаб і командування Збройних сил, як воно бездарно кладе тисячі людей в цих непотрібних там в м'ясних штурмах чи на цих в цих оточеннях. От зараз така ж от ситуація складається на Курахівському напрямку під Андріївкою, так, де у нас там підрозділи потрапляють через провину наших, через злочинні накази наших генералів, потрапляють в оточення за оточенням. То під одним населеним пунктом, то під іншим. От, сумом, я думаю, дивляться герої, в тому числі на цю бусифікацію, тому що в масі своїй всі українські герої, герої цієї російсько-української війни – це вмотивовані добровольці, які чисто із своїх власних переконань добровільно пішли боротися за свободу і за Україну. Серед бусифікованих я героїв не бачу, чесно вам скажу, як військовий. І, в принципі, ви теж, напевно, ці ж історії в соцмережах навряд чи бачили десь. Щоб серед рабів були герої, ну, таке, не знаю, таке неможливо. Так що сумом вони і дивляться в тому числі на цю бусифікацію, на спроби української влади обманом, шахрайством затягнути молодь українську на війну, на яку залишилася фактично остання там надія в сподіванні відродження, в принципі, українців. От, та й таке. Ну, і якщо говорити про героїзм, а ви можете розказати от із свого досвіду про якийсь геройський вчинок, який ви бачили? Ну, щоб людям було зрозуміло, в яких условіях людина сражається, воює. Ну, щось таке, що чого не розкажуть ні по телебаченню, там, пропагандисти, от щось таке особисте. Ну, я можу сказати, що, знаєте, мені пощастило в цій війні, мені пощастило з командирами. У мене були дуже людяні, дуже професійні, гарні військові, як серед моїх командирів. От, і вони завжди, от коли у нас кажуть, що коли наша влада каже, там, вимагаємо негайного прийняття України до НАТО, у мене одразу постає питання, так ви ж хоча б, коли про це кажете, ви хоча б пішли б відвідали одну якусь там лекцію чи заняття натівських військових інструкторів і подивились би, що один з базових принципів всіх натівських армій – це принцип «роби як я» і слідуй за мною. А не так, що, значить, слухай мою команду, я начальник, ти гівно, ти начальник, я гівно. От. Головний принцип натівських військових – це роби як я. Тобто власним прикладом завжди показувати, як треба робити, і мотивувати підлеглих, мотивувати особовий склад власним прикладом передусім.
У нас же ви бачите, що в масі своїй це не так, що для того, щоб зберегти там посаду, зберегти звання і отримати якесь там підвищення по службовій кар'єрній драбині, значна частина українських командирів не показує особистим прикладом, як треба воювати. Вона просто використовує військових як ресурс, посилаючи їх там виконувати якісь команди і відсиджуючись десь там в кінозалах, так званих. Кінозали – це командні пункти бригад і батальйонів в Збройних силах, які от утикані великими моніторами, звідки зараз ведеться командування, там управління бойовими діями. От. Але мені, в принципі, пощастило, що серед моїх командирів були ті, хто в масі своїй це були люди військові, які вели за собою, які власним прикладом могли і мотивувати підлеглих, і особисто показати, якщо ти чогось не вмієш, а ми всі прийшли нулячі, даруйте, та? Вчорашні журналісти, підприємці, там, музиканти, дизайнери, юристи, водії тролейбусів, вчорашні сьогодні стали військовими. І як ми могли опанувати там за якісь там за лічені тижні, як ми могли опанувати військову спеціальність? Тільки за рахунок того, що хтось більш досвідчений показав би нам, як це треба робити. І мені пощастило, що у мене були саме такі командири. І вони готові були там, ну той самий Петро Скиба, полковник, командир мого танкового батальйону, 10-го танкового батальйону, 3-ї окремої танкової бригади. Неодноразово самостійно виходив в бій, ведучи за собою звичайних солдатів, екіпажі інших танків. От, так що також мені пощастило, в принципі, познайомитися і служити поруч і воювати з молодими українськими офіцерами, кадровими офіцерами, професійними військовими, які закінчили от буквально там хлопці, які були командирами танкових рот у нашому батальйоні, буквально з останнього курсу Львівської академії сухопутних військ очолили танкові підрозділи і з ними вирушили на фронт в перші найкривавіші, найжахливіші бої на Харківщині. От. І серед них і герої України, і кавалери орденів Богдана Хмельницького за знищення російської бронетехніки в колосальних, пекельних, жахливих умовах. Наприклад, ми разом служили з Назаром Вернигорою, який один є відео, яке розійшлося мільйонами переглядів в соціальних мережах. Назар Вернигора, позивний Чарлі, командир одного з танкових підрозділів 3-ї танкової бригади, один на своєму танку знищує 4 російських танка в районі Дергачів на Харківщині в березні 22-го року. А в цей час український дрон знімає, як він веде вогонь по російській танковій колоні і майже повністю її розбиває. Один. Можете собі уявити. Так що і для мене честь була служити і воювати разом з цими людьми, з досвідченими командирами і з молодими офіцерами, професіоналами, які відзначалися передусім людським ставленням до солдатів, які відзначалися мужністю, зрілістю і тим, що власним прикладом передусім вели свої підрозділи за собою. Таких, в принципі, не більшість, на жаль, в Збройних силах, але на них поки що все і тримається. Саме на таких офіцерах, в тому числі. Саме на них і тримається фронт сьогодні. І він не осипався до Дніпра, Харкова чи навіть до Києва. Наша мета – це озброєне суспільство, професійна армія, в якій немає місця подвигу. Але як цього добитись, ми зараз знаємо чи ні? У нас є якийсь напрям, куди ми рухаємося? Яким чином проводити? Це не реформа, це повна перебудова і суспільства, і армії.
От як це робити? Повна перебудова, ну, я думаю, що це можливо, напевно, тільки тоді, коли станеться якесь серйозне потрясіння, і суспільство зрозуміє, що нинішня система оцієї от державної армії і цієї нашої ненажерливої величезної держави, яка мало того, що тебе грабує і тотально через податки, тарифи, інфляцію, вона тебе ще й в бус запихає, щоб ти її рятував ціною свого життя, коли до більшості громадян, до більшості українського суспільства нарешті дійде, що так далі жити не можна, коли станеться вже якась така катастрофа, тоді, можливо, вдасться це якось перебудувати, тоді, можливо, з'явиться і професійна контрактна армія, і, можливо, тоді люди нарешті отримають і не віддадуть право володіння зброєю і право захищати зі зброєю свій будинок, не озираючись на товариша майора там із райуправління поліції. От, не знаю, я не вірю в те, що якщо все буде добре, то у нас будуть зміни. Швидше за все, вкотре і вкотре повторюю, що ми можемо піти по такому хард-сценарію Аргентини. Бо прихід Мілея до влади, або там в тих же Сполучених Штатів, прихід Трампа до влади і скорочення державного апарату. Ну, але будемо говорити про Аргентину. Прихід Мілея до влади і скорочення державного апарату, ринкові реформи спрямовані на збільшення свободи, стали можливими лише після того, як Аргентина опинилася в дуже глибокій сраці, економічній передусім, через те, що бідність, інфляція і злочинність стали таких колосальних масштабів, що люди махнули рукою і сказали, а нехай буде у нас уже лібертаріанський президент. Бо за 30 років там чи ще більше насправді ці соціалісти вже нас уже замахали так, от уже тут поперек горла стоять всі ці соціалістичні забаганки. От, всі ці гасла там і так далі. Тому і тут, я думаю, ну, насправді українська влада все для цього робить. Вона веде країну до потрясіння, до якогось, за яким, можливо, якщо нам пощастить, варіанта два. Або Україна взагалі тоді анігілюється потроху, її просто розірвуть на шматки. Або вона, просто впавши, опустившись на це дно, відштовхнеться від нього і почнеться якийсь такий поступовий підйом нагору. Хіба що так? Це якщо говорити про сценарій. Ну, якщо про економіку, то у нас жопа вже 34 роки. Нічого не відбувається. Це ж знаєте, Дмитро, чим відрізняється оптиміст від песиміста? Коли оптиміст каже, що точніше, що коли Песиміст каже, що гірше вже не буде, оптиміст каже, буде ще гірше, буде обов'язково. Так ви у нас оптиміст, можна сказати. Хоча... Я реаліст, я ж дивлюсь на те, що відбувається. Просто, знаєте, як ото кажуть, журналістика – це просто дзеркало. Тобто ми просто дивимося на те, що відбувається в суспільстві і що робить держава. Держава веде країну до катастрофи. І от, до речі, якщо говорити про саме військову ситуацію, то сьогодні вийшла стаття в «Економісті» про військові перспективи в Україні. І там журналісти-економіста, ну, зараз з'явилося у журналістів, на жаль, коли я працював журналістом, ми собі такого не дозволяли, а зараз практично кожне видання, і українське, і закордонне, особливо зарубіжні, собі дозволяють оце от, писанину, засновану повністю на анонімних джерелах. 34 непов'язаних між собою джерела розповіли нам те-то. Можна просто вигадати все, що завгодно, і послатись на 12 різних джерел анонімних, які побажали залишитися там, значить, невідомими, неназваними, точніше. Я коли працював в журналістиці, ми собі такого не дозволяли, бо коли джерело там, яке побажало залишитися неназваним, ти або надаєш докази, і в тебе от ти можеш послатись на людину, або ти це не можеш використати. Ну, менше з тим, так, по суті, значить, виходить сьогодні там стаття на «Економісті» про військові перспективи України, і там, значить, з посиланням на американські джерела, на українських посадовців йдеться про те, що
значить, Україні доведеться посилювати бусифікацію, посилювати мобілізацію, оскільки Зеленський хоче воювати. Він, ясна річ, Зеленський не зацікавлений у виборах, бо він не хоче втрачати владу. А для цього доведеться неминуче, значить, якщо Зеленський хоче воювати, значить для цього неминуче доведеться посилювати мобілізаційні заходи і, зокрема, знижувати мобілізаційний вік. Ну, власне кажучи, як я на своєму YouTube-каналі розповідав про те, що це таке вікно Овертона, трошечки його привідкрили з цією історією про контракти для 18-24-річних, про що ми з вами говорили. Не виключено, що там через місяць, два-три влада скаже, ну от ми не набрали достатньої кількості добровольців цього молодого віку, тепер будемо їх, значить, примусом мобілізувати в такому разі. От, ну і оці джерела, співрозмовники видання «Економіст» кажуть про те, що якщо Трампу не вдасться схилити Зеленського на швидке перемир'я протягом там місяця-двох, і якщо війна триватиме і далі, то тоді неминуче посилиться мобілізація, хоча вона і так уже просто в Україні досягла, не знаю, просто, ну, якогось форми такого просто тотального нацизму, тоталітарного просто знущання над людьми, коли ці банди людоловів, поліцейських ТЦКшників, значить, уже на вулицях просто людей. Вчора була історія з цим харківським велосипедистом, ви, напевно, бачили, якого просто на вулиці схопили, скинули з велосипеда, запхали в бус, велосипеда туди теж кинули, все повезли, і потім іще й успішно відбрехалися ці харківські ТЦК у себе в Фейсбуці, сказав, що, мовляв, зловили там ухилянта СЗЧшника, тому, типу, люди, не шкодуйте цього велосипедиста, якого ми жорстко бусифікували. От, так що сумні перспективи. Якщо Трампу не вдасться все ж таки домогтися перемир'я, призупинення бойових дій, припинення вогню, а от буквально там за півгодини до нашого ефіру Зеленський сказав, що, значить, припинення вогню лише в обмін на серйозні гарантії безпеки. Які тобі, чуваки, ще потрібні гарантії безпеки? Я у себе у Фейсбуці написав, які можуть бути для України гарантії безпеки найкращі, особливо після того, що всі ці папірці підписані з урядами інших країн, таких там як Великобританія, Сполучені Штати, нічого не варті. Будь-який наступний президент чи прем'єр-міністр може ними підтертися, як було з Будапештським меморандумом. Тому єдиний для нас, єдина наша гарантія безпеки – це передусім тотальне мінування лінії фронту. У випадку замороження війни, побудова там потужних розгалуженої лінії фортифікацій та укріплень і професійне, кадрове, добровільне військо. Все, оце єдині наші можуть бути гарантії безпеки. Але поки влада на це не йде, очевидно, що збирається посилювати мобілізацію, причому посилювати мобілізацію не за рахунок поліціянтів, прокурорів, державних службовців, а за рахунок молоді. От, так що, ну, в принципі, ракова пухлина поводиться так, як це закладено в її, так би мовити, програму. Вона тільки розбухає. От, вона тільки розростається, аж поки не станеться колапс. Так що, ось такий прогноз, і, можливо, після цього колапсу вже, як я сказав, Україна, відштовхнувшись від дна, почне свій розвиток, як це вдалося Аргентині. Ну, ще, крім мінування, потрібна ще протиповітряна оборона. Тому що у росіян шахедів і ракети ще достатньо. З літаками вже проблеми, ну, але ж, тому що старі, але ж вони можуть там роки за 4 ще штук 5 Ту-160 і побудувати. А це 30 ракет на один залп. Так що тут ще може і таке бути. Ладно,
Годину розмовляли. Кому не подобається моя українська, і ви будете дивитись у повторі, будете перематувати. Сьогодні в мене щось. Так, є питання. Про выступление Радослава Сикорски в ООН. Пару слов в конце стрима скажете, если смотрели. Пишуть нам у чаті. Я б із задоволенням би відповів, але не бачив, не слухав, навіть новину про це не читав, не знаю, що там Сікорський сказав, так що, ну, давайте продивлюсь, може десь його знайду, цей виступ, і тоді вже наступного разу відповім на це запитання. Не бачив, чесно кажучи, не знаю, про що йдеться. Ну, наступного разу там будуть нові запитання, нові виступи. Там тиждень у нас. Зараз кожен день бурхливий і непередбачуваний. Коли навкруги таке, тут один Трамп нам кожного дня видає. Так що тут таке. Не кажучи вже на російську сторону, вони там теж зжигають. Так що тут дідушки з деменціями друг напроти друга видають таке, що буде про що поговорити, так це точно. Ну що, будемо сьогодні закінчувати. Дякую, Дмитро, дякуємо, хто нас дивився. Да. Не, ну, там говорят, нормально, в стране такая жопа, людей интересует, что сказал Сикорский. Ну, это нас спрашивают про Сикорского наши иностранные зрители. Им это интересно. Поэтому, видимо, поэтому вот. За границей интересно, у нас нам не интересно пока, тому що ми не встигаємо подивитись, що тут відбувається, тому що відбувається. Тут же проблема в тому, що куча білого шуму, і треба все це розгрібати і дивитись, що ж є насправді. А що є насправді, приходьте до нас у п'ятницю, буде Сергій Рачинський, він нам все розкаже і проведе політінформацію, як є, що насправді. Ссылку залишайте в коментарі, і тоді ми подивимось це відео. Так, і ще раз дякуємо Дмитро, дякуємо, хто нас дивився. Все ж таки будемо закруглятися. Всім пока і до зустрічі у п'ятницю. Щасливо. Щасливо.